Скільки б часу не пройшло, а я якось не можу себе по-новому налаштувати. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сижу зараз і думку гадаю, що сьогодні готувати. Тому що вже, як казала, давно немає моїх батьків. Вже Катя 10 років, як живе в Києві, а я досі, мені легше приготувати багато чого поїсти, а не там борщ на літру, а більше, а хто його їсти буде, розумієте? Бо Владик постійно зайнятий, зранку як пішов, так і до вечора, а мені воно там, скільки воно мені потрібно. І якось, знаєте, собі готувати, та я щось там так, таке-сяке перегризла. Зараз буду йти робити закупку продуктів, підемо з вами разом. Але це я не собі буду, а на вечерю, що я сьогодні буду готувати. Сьогодні будемо готувати вечерю з вами разом. Так, зайшла я вже в сільпо, дивлюсь, у нас вишня є по 53 гривні зі знижкою і лохина по 15. Ну, це ціна за 100 грамів, це зрозуміло. Але вишня, я обожнюю вишню. Захотілося смаженої рибки, зараз подивлюсь. Так, хек північно-американський 119 гривень. Якось хочеться рибки, але тушу свіжу продають. Думаю, хто знає, знаєте, зараз така спека, що що з нею буде. А хек, він завжди такий заморожений. Дивлюсь, яка ще тут рибка є. Скумбрія, окунь. Філе я не хочу ніякої рибки. А це, то можливо, візьму хек. Це, дивлюсь, хек мерлуза. Він такий, знаєте, буде ніжніший, ніж у той американський, по 14 чимось за 100 грам. І у мене три штучки заважило на 70 гривень. Ну, вони там невеличкі, маленькі. Так, морозиво. Ні. Я вже казала, в цьому році якось не хочеться морозива. А в минулому році Хрещатик – це мій, знаєте, саме такий фаворит був. Яка ціна? 26-25, десь так. Дивлюсь такі капці, як я в просторі купувала. Ну, такий виробник, ну, теж такий цікавий. Яка тут ціна, зараз подивимось. Тут нижче, 249. І тут я люблю такий відділ сільпо. І ось такі капці є. Теж. Для спецій. Та в мене таке є. Ми ще в Алушті, коли спеції купували. У мене таке є. Ну, такі зручні корзиночки. Не знаю навіть для чого їх. О, а знаєте, у мене в ванній кімнаті, там, де миючі засоби стоять, то їх можна в таку корзинку поставити. І коли я прибираю, то просто взяти корзинку відставити, а не там по одній банці, ото туди-сюди. А як зрозуміти, в яку ціну вони? Чи 99, чи 89? Я не бачу. Чи 109? Яка ціна? А чому цінники якось так не робити, да? Але така якраз ванна кімната, мені буде вона зручна. Ні, я подумаю на цю тему. Так, ідемо далі, що тут ще є. О, для морозива 17 гривень. Для морозива, гляньте. 17 гривень чи 44. О, у мене вдома є такий сир, і я зроблю якийсь салатик. Не буду купувати, але побачила, згадала, що в мене є такий сир. Думаю, то навіщо купувати? Яка ціна? 71 гривня. О,
Я якось колись купувала, ціна тижня була, і щось там 40 чимось гривень було. А срок придатності то ще нормальний. Треба навідатися, чи є кава за ціною тижня, щоб потім... Я завжди отак от приглядаюсь, ні, нема ще ціни тижня, я беру ось таку каву, то ще нема. Ну, нічого, в мене ще є, але так, навідуватися потрібно. Дивитися, що є. Серветки мені потрібні. Ось чому я зайшла, але тільки не в той відділ. І якраз є ціна тижня. Я ось такі завжди беру, 25 гривень. Ось так, іде у торбу. Так, що ще? Що ще мені потрібно? Начебто тут більше і нічого, але є ціна тижня. Паперові. Якось так. Мені не потрібно, але вигідна дуже ціна. 329 на перволь. Великий об'єм такий. Тому зверніть увагу, може кому потрібно буде. Так, молочко, бо на сніданок будуть мюслі у нас. І потрібно молочко взяти зараз. Яке ми візьмемо, галичина, мабуть. Зошити в сільпо, ну, тут 5 гривень – це 18 аркушів, 3 гривні – 12 аркушів. Ну, таке світло, що ви розумієте. Ну, звичайні такі, без всяких там прибамбасів, звичайні такі зошити. Ось такі по 3 гривні і 18 аркушів по 5. Так, хліб. Щось. О, 16 гривень поляниця, да? Поляниця, так, за 16 гривень я брала. Смачна, тому і візьму її. Мені ще цукор потрібен у нас по 34 гривні. Ось такий візьму. Ну, у нас тільки такий, 34 гривні. Цукор. 34 гривні 40 копійок у нас. Ну, тут ще є всякі такі. Боже, я раніше якось полюбляла такі всякі солодощі, а зараз зупинилась, тому що проходжу мимо і якось байдуже до всього цього солодкого. Проходимо мимо. Не затримуємося. А раніше ось таке печиво я брала. Мені подобалось. 35 гривень. То так, і таке я купувала, і таке. Тоді воно було смачне. А зараз просто не хочеться. 23,90 у нас зараз кавуни. Але ми ще їх не купували. Не знаю, як вони, дівчата. Якщо хтось вже купував кавуни, скажіть, як. І капуста 4,99. Так, дівчата, закривайте огірки, бо 79 гривень за стільки огірків. Ви що? Тому закривайте, ще є час. Ціни, бачите, які попло. Так, захотілося кави. Ота, що заварювати в турці потрібно, але ж лінуюся. Зараз закипить. Буду по-своєму це все діло заварювати. Кришечку приготувала. Ні, в турці воно так гарно, в турці воно якось так по-іншому. Але натуральна кава. Мелена я купувала на базарі. Все. Ось так я готую собі каву. Такі три рибки у мене вийшло на 70 гривень. Якась більша, якась менша. Але якщо ви будете такий хек мірлуза купувати, треба чистити, дівчата. Поки моя кава там готується, я вже почистила рибку. Чистила, коли ножем, щось воно не дуже. Я взяла таку тертку, і воно так дуже швидко пішло.
Зараз там спеції, посолю і так далі. Цибулька, болгарський перчик, томат. І така буде смажена рибка з такими овочами. Ой, дівчата, знаєте, зараз поки натерла помідорку одну. І чомусь так хочеться з вами, знаєте, трохи побалакати. Перчик буду нарізати. Раніше, як було до війни, я часто готувала. І навіть, знаєте, такі несподівані були моменти, несподівані, так, що могли зателефонувати: «Привіт, привіт! А ви дома?» «Так, ну, через 15 хвилин я до вас зайду». І завжди, знаєте, екстрено інколи так готували. А зараз змінилося якось так в цьому сенсі. І влоги мої змінилися. От для кого ти будеш готувати? Зараз підсмажу, наприклад, рибку з томатом. А потім, ну що я буду? Макарони відварю, салатик зроблю, томати, болгарський перчик. Ну, я вам потім покажу. Якось так, знаєте, нічого. Завжди так не буде. Все буде добре. Тому що, ну як я можу змінити цю ситуацію? Ну ніяк. Підлаштовуватись я під неї не збираюсь. Але я просто знаю сама для себе, що, ну, ще трохи, і все закінчиться. І потім знову буде, спочатку це буде, будемо сідати за стіл перемоги. Будемо готувати вкусняшки, разом з вами будемо готувати. І потім все буде добре, обов'язково. Так, що там рибка? Знаєте, непогана рибка, непогана і така майже біле м'ясо, і воно таке ніжне. Зараз буду додавати спеції. Так, що тут? Сіль пересипала з-під чаю в таку банку. І тут в мене відділ тільки спеції зараз. Так мені зручно буде. Сіль. Що ще? Сушений чесник. Що ще? О, є в мене такі томати. Вони чомусь збиваються. Ось такого виробника я купувала томати, але воно чомусь збивається, і я пересипала в таку, щоб в мене було. Чи волога там була, чи що. Ну так, трішки томатів, бо рибка з томатом вже буде. І перчик. Так все порядки наводила, що не можу знайти, де перець. Що це таке? Що це за хустинка така? Перчик, ти де? Ладно, нехай буде звідсіля. І зараз все це змішаємо, нехай маринується. Так. Якраз кава вже готова. Люблю, коли воно на одній сковорідці, так, знаєте. Додала цибульку з болгарським перчиком. Так, додаю вже томати, лаврове листя, ну,
Тут не стільки риби буде, скільки піджарки. Мені це подобається. Ну, воно зараз ще трішки протушиться. Накриваю кришечкою і роблю маленький вогонь. Все. І знаєте, добре, що я сьогодні купила рибки, тому що коли спека, то її не потрібно буде розігрівати, якщо б це там м'ясо було або ще щось. Тому аромати такі по хаті зараз йдуть неймовірні. Зараз покажу, який я салатик буду робити, з чого я буду робити. Червоний болгарський перчик солодкий, жовтий в мене помідор. І такий сир, як я вам в сільпо показувала, кубиками його так поріжу. Ще в мене заморожена зелень є. Ну, зараз я не буду її діставати, це зрозуміло. І з олійкою. Ну, ось таке в нас сьогодні буде на вечерю. Так, зараз поскладаю, бо потрібно ж було своїм показати. А, і ще я вчора варила, забула вам показати. Пам'ятаєте, колись сусідка мені полуницю приносила, і я її заморожувала. А вчора щось, думаю, на компот, а нічого такого нема, то я, треба виставити, бо він холодний дуже. Ну так, глечик у нас стоїть. То я полуниці, і у мене ще була заморожена м'ята. І я в цей компот додала м'яту, дуже смачно, полуниця з м'ятою і цукор. Цукор теж додавала. Ставлю поки що тут. Ось таке, потрохи-потрохи щось робиться. Ось так, мої дорогенькі, пройшов сьогодні в мене, ну, майже ранок. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.